Вітаю в ефірі новини від телеканалу «Правда тут». У студії для вас працює Катерина Барчик. Далі у випуску розповімо про таке. Дороговартісний газ. Незабаром блакитне паливо може здорожчати. Без загрози для львівських доріг. У місті обмежили рух вантажівок. Старовинна легенда міста Лева. У Львові презентували фільм-мюзикл «Скарб семи пагорбів». Масштабна пожежа. У Львові на вулиці Наливайка зайнялося горище чотириповерхової будівлі із мансардою. Під час гасіння жеврева вогнеборці паралельно здійснювали розвідку та оглядали приміщення на наявність людей. До слова, поруч із будинком розташований готель. Рятувальники зняли покрівальні конструкції як зовні, так і зсередини будівлі, аби ліквідувати тління у пустотах. Через сильний дим ДСНСники працювали у кисневих масках. Аби повністю загасити пожежу, знадобилося 2 години. Для цього залучили 40 рятувальників та 9 машин спецтехніки. А причини займання встановлюватимуть експерти. Легка нажива. Подружжя у Львові крало дощоприймачі, а полісменам, які знайшли у салоні їхнього авто зниклі водостічні решітки, ця пара сказала, що так хотіли заробити. Заявниця, що викликала копів на вулицю Самчука, розповіла правоохоронцям, що чоловіки з жінкою здійснюють злодійщину і чітко вказала номерні знаки транспортного засобу. Інспектори виявили знахідку неподалік місця події біля польського консульства. На місце викликали слідчо-оперативну групу. Тепер подружжю інкримінують крадіжку, здійснену групою осіб. Весняний призов добіг кінця. За словами військового комісара, порівняно із осінню, ситуація із набором солдатів у цьому сезоні значно покращилася. План виконали майже усі райони області, загалом вже по Львівщині зібрали 770 призовників, яких відправили у Збройні сили, прикордонні війська та війська Національної гвардії. Городоцький район, такий район, як Жовківський район, такий район, як Сокальський район, це ті райони, які навіть з резервом виконали своє планове завдання більше 100%. По місту Львову Сихівський район нас виконав своє планове завдання на 121%. Однак були і райони, де кількість призовників була значно нижча. У середньому план виконання ледь дотягнув до 40%. Старосамбірський район. Це планове завдання, у нього 35% від 100% виконання. Це Червоноградський район. Ну і це Золочівський район. 24 чоловіка передано в Нацполіцію. Це ті, які не явились на відправу. Зберегти сквер. Львів'яни виступають проти забудови земельної ділянки по вулиці Гетьмана Івана Мазепи, 23. Мовляв, це їхнє місце відпочинку. За відповіддю на запитання, яким чином ця територія стала приватною, прийшли у стіни Львівської міськради. Відтак, виконком не затвердив містобудівних умов щодо зведення медичного центру із пологовим по вулиці Мазепи. Мешканці відстоюють за цей клаптик зони своєї території, яка би потрібна була не тільки нам, тому що там є підхід до дитячої поліклініки, до дорослої поліклініки, діти йдуть в школу. І ми просимо замінити на іншу територію. Це земельна ділянка, яка знаходиться у власності забудовника. Він має наміри на ній збудувати медичний центр разом з пологовим будинком. Наскільки я пригадую, цю земельну ділянку місто продавало за аукціон. Дороговартісний газ. Незабаром блакитне паливо може здорожчати. Підняти його вартість обіцяють на 70%. Коли містянам чекати платіжки із приголомшливими сумами? Та чи задоволені жителі Львова тарифами, що нині діють? Далі у випуску. Виживай як хочеш, бо газ такий дорожчатиме. Вартість блакитного палива зросте ледь не до 11 тисяч гривень за 1000 кубометрів. У Тетяни від можливих нововведень волосся на голові ледь дибки не стає. Каже, навіть з тарифами, що нині діють, можна вижити лише літом. Для мене ті тарифи, які були, то вже дорого. А якщо буде ще дорожче, я не знаю. Я не знаю, що робити. Просто будемо спати в одній кімнаті, а всі інші кімнати виключимо. То дуже тяжко буде. Я маю пенсію, скільки там, 1400 чоловік, 1700.
Тетяна розповідає, узимку на платіжки за газ навіть дивитися не хотіла. Бо ж суми за блакитне паливо її буквально приголомшували. Я там відпочиваю, а так взимку було 1200-1900, то дуже тяжко. Натомість у Львіва Азбуті пояснюють, боржників за спожиті ресурси на Львівщині і так достатньо. Понад 300 тисяч жителів області не доплатили підприємству за блакитне паливо. Відтак Львівгаз зазнав збитків у понад мільярд гривень. Натомість працівники заспокоюють, тарифи поки що залишатимуться на рівні близько 7 тисяч гривень за тисячу кубометрів цього природного ресурса. Своєю постановою номер 415, яка була прийнята 30.05.2018 року, уряд продовжив дію ціни, яка була встановлена у квітні місяці, і відповідно спеціальні обов'язки, які виконувалися ТОВ «Львівгазбуд» для постачання газу природного для населення, вони збереглися. Та все ж платіжки із новими сумами за блакитне паливо містянам доведеться очікувати вже наприкінці липня. Наталя Галецька, Марта Хархаліс, Олександр Марчак, Григорій Сюськін. Правда тут. 24 місця, де можна буде придбати кавуни та дині. Сьогодні виконком Львівської міськради ухвалив рішення щодо організації сезонної торгівлі баштанами на території Львова, а також погодив точки їхнього продажу. Найбільше таких можна буде знайти у Залізничному та Личаківському районах. Натомість мерія заборонила продаж баштаних у Галицькому районі міста. Без загрози для львівських доріг. У місті обмежили рух вантажівок. Усе через високу температуру повітря, що перевищує 28 градусів тепла. Відтак із 10 години ранку до 10 вечора великогабаритний транспорт не курсуватиме культурною столицею. Чому ж асфальт не витримує таких навантажень, дізнавалися наші журналісти. Спека настає, тож ваговозам дорога у місто закрита. Великогабаритний транспорт простоюватиме до ночі і курсуватиме лише до 10 ранку. І так триватиме доти, доки стовпчик термометра не показуватиме денну температуру нижче 28 градусів. Втім, далекобійники не у захваті. Сергій обурюється, мовляв, замість вимушеного так званого відпочинку міг би приділити час родині. А якщо прийдеться, от мені вигрузиться, треба що далі робити? Я мушу чекати цілий день? Це не добре. Що одна людина, друга, третя має чекати цілий день, стояти, бо вони ввели такі обмеженості. Тут ж не везеш з перегрузом, тут везеш десь по факту. Інженери ж пояснюють, при 30-градусній температурі повітря асфальтове покриття набирає вищого градуса спеки, а відтак дорога стає вразливою до великих навантажень. Влітку, от навіть за такої температури, покриття може нагрітися до температури 50 і 60 градусів, тобто міцність асфальтобетону буде ще менше. Тому він деформується в незворотній пластичній стадії, накопичуються залишкові деформації, які проявляються у вигляді колійності, напливів, а також інших руйнувань дорожнього одягу. Натомість переконують, цю проблему можна було б запросто вирішити. Ну, в довгостроковій перспективі треба будувати покриття з цементобетону. Він не має залежності від температури, від вологості, він значно більше має міцність. І термін його експлуатації – 30, 35, 40 років, а в асфальтобетону – 10-13 років. Контролюватимуть дорогу патрульні. Транспорти з великим тонажем не пропускатимуть. На трасах є пости, де зупиняють транспортні засоби, їх відправляють на ваговий контроль. І якщо вага є понад 24 тонни, тоді їх відправляють в місця для відстою. Водночас пусті вантажівки або ж ті, які везуть продукти, що швидко псуються, їздитимуть без обмежень. Наталя Галецька, Марта Хараліс, Олександр Марчак, Григорій Сюськін. Правда тут. День захисту дітей. Хто ж, як не медики, стоять на варті здоров'я малюків? Тож цьогоріч лікарі міської дитячої лікарні відзначили свято своїх маленьких пацієнтів веселищами. Як відбувалося призникування, дивіться далі у сюжеті. Червона доріжка, звуки скрипки та вишукана атмосфера. Саме так колектив Львівської дитячої лікарні святкує 25-річчя. Нині у театрі імені Марії Заньковецької зібрався чи не весь медичний бомонд міста, аби відзначити день народження медзакладу, який символічно співпав з Міжнародним днем захисту дітей. Сьогодні і День захисту дітей, і сьогодні в нас наше особисте свято, 25 років в нашій міській дитячій клінічній лікарні.
У нас такий перший великий ювілей. Наш цей задум вдався, тому що вже за цей час про сотні тисяч дітей проліковано, прооперовано. За чверть століття Львівська дитяча лікарня стала чи не найкращим медзакладом у Львові. Адже саме тут щодня рятують десятки дитячих життів. Наша міська дитяча клінічна лікарня на вулиці Пилипа Орлика – одна з найкращих в Україні. І я думаю, що найкраща в західному регіоні України. Там надаються всі види допомоги. Я дуже гордий з того, що впродовж останніх 12 років ми створили там цілу низку нових відділень, яких не було. Ми запровадили нові методики лікування, яких не було. Ми кожен рік створюємо щось нове для того, щоб допомогти дітям. Нині в лікарні працює стаціонарна 420 ліжок та консультативна поліклініка, де надають поради батькам маленьких пацієнтів. Також 11 років тому тут відкрили неонатологічний корпус, в якому розгорнуто єдине в області відділення патології новонароджених та відділення реанімації немовлят на 12 ліжок з виїзною неонатологічною бригадою. Наша хірургія новонароджених на впритул підійшла до пересадки печінки. Наші урологи оперують новонароджених дітей маніінвазивною технологією. Ми навчилися виходжувати дітей з критичною масою тіла. І взагалі дитяча лікарня міська – це є величезний конвейер, який працює в режимі 24/7. Це більше 17 тисяч пацієнтів на рік. Проте головною гордістю лікарні є її працівники. Адже більш професійної та зорганізованої армії медиків годі й шукати. Це лікарня, в якій панує командний дух. Працює команда. Команда людей, команда ентузіастів, які хочуть змінити ситуацію на краще із здоров'ям наших маленьких пацієнтів. Лікарі наші, які працюють в нашій лікарні, вони не знають, є коли свят і вихідних. Вони працюють стільки, скільки треба для того, щоб одужували наші дітки. Львівська міська дитяча клінічна лікарня – медичний заклад, який надає спеціалізовану та висококваліфіковану допомогу дітям не лише зі Львова та області, а й з усіх куточків України. І найголовніше – слуги Гіппократа працюють задля однієї мети – здоров'я, а як наслідок – і щасливе майбутнє малечі. Дитяча лікарня – це є символ фаховості, професійності, і це є зосередження людей, які віддані своїй справі. Я переконаний, що дуже-дуже багато батьків не одного разу казали добрі слова і просили в Бога натхнення для цих людей, тому що це люди, які для нас зберігають найщасливіше – здоров'я наших дітей. Нині ж працівників лікарні відзначили подяками та нагородами за якісну і кваліфіковану роботу. Медиків прийшли привітати і маленькі пацієнти, які завдячують їм життям. Ми ж також приєднуємося до привітань. Бажаємо лікарям натхнення і сильної волі задля порятунку дитячих життів. Оксана Павлишин, Роман Бучко, «Правда тут». Старовинна легенда міста Лева. У Львові відбулася прем'єра львівського мюзиклу «Скарб семи пагорбів». Стрічка розкриває усі таємниці закутків королівського міста. У містичній феєрії, за словом «скарб», ховається те, що за гроші не купиш. Кожен закуток королівського міста Лева приховує в собі таємницю. Ці діти не злякались піти і розгадати усі загадки міста Лева. Вони вирушать на пошуки найціннішого скарбу. Темні духи старої легенди чинитимуть їм перешкоди, і там справді буде страшно. Боюся, що спізнюся, але я щось маю з собою. Остапе, це ж всього лиш легенда. Невже ти віриш у ці казки? Чи зможуть вони знайти той скарб, тоді ще ніхто не знав. Але давайте спробуємо. Ми ж команда. Команда! Остап грає головну роль у цьому фільмі, каже, ті неймовірні відчуття не може порівняти ні з чим. Моя роль внука, йому спочатку дід читає книгу, потім він лягає спати і йому з тої книги вилазить карта. Спочатку діти уявляли скарб ось як. Селод уявляв, що це PlayStation, Sony. Володар уявляв, що це є квитки в політ на космос. Я уявляв, що це може бути золото, грошей і лего. Однак скарбом семи пагорбів виявилось те, що за гроші ніколи не купити. Скарб – це є дружба,
чую Левіз. Там було написано на папірчику, що дружба найголовніша. Назар грає роль самого себе. Юний актор каже, ніколи не забуде зйомки в ратуші. Наголошує, то була справжня містика. Сцена з священником, тому що вона була найцікавіша, бо ми знімали вночі і на ратуші було видно, з ратуші було видно місяць. Саме там священник віддав дітям найцінніший скарб. Цікаві моменти пригадує Назар. Пам'ятались моменти з тим, як ми знімали під дощем, пробували, але в нас нічого не вийшло. Як ми знімали перший раз, було трошки тяжко. У фільмі не знімались професійні актори, однак це стало однією з родзинок мюзиклу, адже він вийшов по-справжньому живий. Були моменти, коли, наприклад, хлопчик біжить дуже швидко, або йде такою дивною пошвидкою, або десь затинається, або, перепрошую, колупається в носі. І ми такі, як це зати? Ми не хочемо зати. А потім розуміємо, це ж так мило. Ми хотіли якось зробити все ідеально, щоб це була картинка голівудська, щоб це було по-дорослому, але ми зрозуміли, що це є дитяче кіно, і коли там всякі такі косячки, коли дитина дивиться в камеру, так, а інший хтось говорить, то це ну, смішно і доволі мило. Працювали над фільмом майже 3 місяці. Тут нове дихання отримали українські пісні. В чому взагалі була суть пісень, власне, цього музичного форуму? Те, що ми ці пісні подавали так, як я вже говорила, в сучасній манері. Тобто ми дуже багато пісень можна буде навіть і не впізнати під час самої пісні. Тобто вже коли там буде йти приспів, тоді вже можна буде зрозуміти, що ця пісня колись давно була дуже відома. А фінальна сцена приготувала багато цікавих сюрпризів. Фінальна сцена була цікавою тим, власне, в нас ключова персона – це є чорний монах. Така постать з львівських легенд. І, власне, тут була родзинка в тому, що ми не брали актора. Ми брали спеціально священника, людину, яка дотична до релігії. У мюзиклі глядачі зможуть разом з героями мандрувати тими місцями, які в реальності для загалу закриті. Дуже було цікаво знімати мені, напевно, церква Юра, Свято-Юрська гора і палати. Це спадщина ЮНЕСКО, це куди не пускають, просто дуже рідко потрапляють звичайні люди. Я хотіла максимально показати людям, які у нас є історичні пам'ятки архітектури, так? Максимально гарні локації ми хотіли показати. І безперечно, що без музичного оформлення таких речей вони просто підсилюють, власне, цей такий ефект і, власне, враження для глядача. Іванна Галайко, Василина Хасанова, Дмитро Кривенко. Правда тут. Фестиваль баскетболу. Юні спортсмени із України та Польщі позмагалися за перемогу на турнірі до Дня захисту дітей. У змаганні взяли участь 10-річні дітлахи. Докладніше дивіться далі. 3-4. Західноукраїнське дербі між івано-франківцями та львів'янами відкриває баскетбольний фестиваль. І перевага не на боці господарів. Але Ілля не чекає і влучає у корзину. Вони були сильніші тим, що вони захищалися краще, нападали теж, давали передачі і забивали. Все ж перемогу здобувають гості, але вони виграли лише бій. Більшість матчів попереду. Завтра ще є ігра і після зараз. Так що не розслабляйся. Ви непогано грали. Давай. Хто? Ми грали добре, виграли. Це подобається мені, але нам більше треба атаки. Івано-франківці впевнені, так само легко розіб'ють і поляків. Я думаю, ми їх виграємо, по суті, якщо я бачив, був на турнірі одному в Івано-Франківську, та, як поляки грали, я думаю, ми їх виграємо. Тим часом баскетболісти із Перемишля не поспішають здаватись. Але, напевно, це буде важко. Не можна недооцінювати суперника, достатньо просто зіграти добре. У баскетбольному фестивалі беруть участь 4 команди. Івано-Франківська «Говерла», Львівська «ОДЮ США» та 2 баскетбольні дружини з Перемишля. Цю команду виставляємо перший раз. На наступний рік вони будуть грати в всеукраїнських змаганнях. Тобто і це нам дуже важливо подивитися. Як вони грають? Триватиме баскетбольний фестиваль «Львів дітям» до неділі. Крім матчів, на спортсменів чекає ще й естафета. Теж, як не важко здогадатись, баскетбольна.
Алла Васьковська, Роман Бучко, «Правда тут». Ось такими були новини на цьому. Слідкуйте за нашим ефіром і не шукайте правди на інших телеканалах. «Правда тут».